Пам'ять побратимів, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт, військові оперативного командування «Схід» вшановували у сквері героїв. Спочатку хвилиною мовчання, а потім покладанням квітів. Полковник Юрій Мосієнко восени 2014-го командував підрозділами, які забезпечували артилерійське прикриття ЗСУ. Згадує, оборона далася не людськими зусиллями, не лише через постійні обстріли. Такими ж були й умови, в яких оборонялися бійці – в ізоляції, а потім в люті холоди, вже коли від литовища майже нічого не лишилося. Точку неповернення пройшли, коли впала вежа, коли втратили старий термінал, але ж той об'єкт він мав на той момент навіть стратегічне значення для відтягування сил з інших напрямків, в тому числі і Дебальцевського напрямку. І утримання того об'єкту воно не давало можливість російським військам вийти на простір напрямку Тоненьке, Водяне, Карловка. Шостий рік на Дніпропетровщині згадують річницю боїв за ДАБ. Так, у Дніпровському аеропорту про це нагадали всім пасажирам. ДАБ – символ мужності, незламності та професіоналізму українських воїнів і борців. Шануємо полеглих героїв. Звучить сигнал шах. Цю композицію українські військові музиканти виконують з 2016 року. Її спеціально написали для особливих випадків. У минулому році, звісно, було все більш так емоційно, було більше людей в аеропорту, був великий склад оркестру, була підготовлена серйозна така емоційна програма. У зв'язку з карантинними заходами захід буде проведений у складі сигналіста, трубача та барабанщика. У свої власні спогади занурилися навіть і ті, хто поспішав на свій рейс. Адже хоч час і йде, проте і війна, кажуть дніпряни, не закінчується. Я відчуваю глибоку шану тим хлопцям, які були учасниками цієї події. Особливо тим, які залишились там. Тому що війна – це завжди лучше поганий мир, чим хороша війна. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».